Доброго дня. Сьогодні ми маємо таку нагоду презентувати каталог декоративного розпису з фондів нашого Чернігівського обласного художнього музею. У нас зберігається досить численна колекція творів у техніці декоративного розпису, яка дає змогу прослідкувати власне і регіональну специфіку, і яскраві творчі особистості, які працюють у цьому напрямку. Зокрема, яскраві ілюстрації дають змогу представити власне митців з різних регіонів України. У нас зберігається досить численна колекція знаменитого петриківського розпису. Можна на прикладі нашої колекції простежити власне і твори з традиційними композиційними схемами, характерними власне для цього мистецтва, і твори, які привносять автори, яких привносять власну якусь індивідуальну творчу манеру, і прослідкувати розпис по дереву і знамениту київську порцеляну, яка завдяки оздобленню петриківським розписом її можна розглядати як самостійне дуже цікаве мистецьке явище. Тут представлені і майстри, власне, які народились, жили і творили в Петриківці, і художники, які є уродженцями інших регіонів, але працювали саме у цьому напрямку. І сучасне петриківське мистецтво з усіма його творчими експериментами. Також можна простежити творчість видатних митців, які, зокрема, таких як Марфа Тимченка, яка, використовуючи характерні технологічні прийоми петриківського розпису, привносить в своє мистецтво специфічну сюжетність, оповідність. Досить значна колекція творів зберігається у нас. Її донька Олена Скіцюк з таким от особливим, сучасним, філософсько-космічним звучанням творів. Також можна простежити яскраві творчі особистості, які вийшли за межі регіональності у художньому розписі і, власне, презентують не регіональність, а своєрідну загальноукраїнську мистецьку традицію, містять якісь маркери не місцевих осередків, а загальноукраїнської ментальної якоїсь схеми. Це такі митці, відомі на весь світ, як Марія Примаченко, яка вже є фактично творчість якої є своєрідним мистецьким брендом. І Ганна Самарська, знаменита учениця Катерини Білокур, твір якої теж зберігається в нашій колекції. І можна прослідкувати спадкоємність, цілі творчі династії, зокрема син Марії Примаченко, Федір Примаченко, також послідовник відомої малярки Іван Приходько, це з Київщини. Можна також простежити митців, які, як петриківці, наприклад, суто ретранслюють традицію, це в регіонах, де збереглися осередки цього мистецтва. Є митці, які привносять щось своє і формують, власне, унікальну якусь свою творчу манеру, використовуючи характерні прийоми свого регіону, як, зокрема, чоловік Марфи Тимченко Іван Скіцюк, батько Олени Скіцюк, який, власне, родом з Хмельниччини, працював на Київщині, але його твори репрезентують саме подільський характерний стиль. І є також митці, які працювали в регіонах, де нема таких міцних традицій, або вони не збереглися і втрачені. Не було осередків художнього розпису, які, власне, досліджуючи характерні зразки народного мистецтва регіону, творять власну індивідуальну стилістику, такі як Тамара Гордова із Черкащини.
такі як Людмила Вітковська, яка з Чернігівщини, але тривалий час працювала як педагог на Херсонщині, власне, заклала підвалини школи розпису, декоративного розпису саме на Херсонщині і на Київщині. Також можна прослідкувати яскраві особистості чернігівського художнього розпису, такі як Тетяна Ставниченко, яка інтерпретує традиції Петриківки до, власне, реалій нашого регіону, і Іван Просяник, який працює у своїй рідній манері, яка дещо нагадує наївне малярство і містить, власне, і певні елементи художнього розпису. Тобто такий от каталог яскраво ілюстрований. Сподіваємося, він стане в нагоді всім поціновувачам традиційного народного мистецтва, також художникам і нашим колегам музейникам.